Нечисленні пікетувальники, що зібралися сьогодні під міською радою, протестували проти майбутнього підвищення тарифів на електротранспорт. Це питання було ще більш резонансним і у сесійному залі на засіданні міськради. Комуністи висловили здивування, чому це від них приховують розрахунки та обґрунтованість такого покращення, і запропонували ще додатково обговорити це питання у ширшому колі. Фракція КПО обращається к Харківському городському голові, депутатам Харківського городського совету з пропозицією провести круглий стол с участием специалистов, представителей коммунальных предприятий, профсоюзов и депутатов по вопросу о необходимости повышения стоимости проезда в городском электротранспорте и метро. Проте ця пропозиція не знайшла підтримки у фракції партії регіонів. А для міських чиновників шляху назад вже немає. Адже мер вирішив підняти проїзд, взяв за це на себе відповідальність, тож нічого більше обговорювати. Обсуждення подобних питань на круглих столах, або інших каких-то подобних мероприятиях – це не економічний підход к розрахунку тарифів. Там чітка арифметика. Є численность, є заробітна плата. Умножається одна цифра на другу і виходить результат. Геннадій Кернес пояснює своє рішення виключно турботою про харків'ян. Мовляв, треба підвищити тарифи, щоб харківський метрополітен не став банкрутом, щоб водії, вагоновожаті та машиністи отримували гідну заробітну платню, щоб була забезпечена безпека руху. Та взагалі добробут харків'ян дозволяє пересічним мешканцям їздити у трамваях та тролейбусах за 2 гривні, у метро за 3. Машини всі покупають, не успієш. Всі вони багаті, на машинах їздять. Всі люди, у яких немає средств їздити на общественном транспорті, а я подчеркиваю, бесплатно. И мы должны быть уверены в том, что этот принцип придерживается. У кого есть льгота заслуженная, чтобы они так ездили. Мы примем увеличение тарифа, во что бы это ни стало. Кернес очікувано отримав згоду на підвищення тарифів від повністю керованої ним міської ради. Питання зараз знаходиться на узгодженні у різних відомствах. Щодо побоювань, що підвищення тарифів у метро, трамваях та тролейбусах потягне за собою і підвищення платні за проїзд серед приватних перевізників автобусів та маршруток, міський голова сказав, що на цю галузь чекають навіть більші зміни. Кернес вже готує реформу по скороченню кількості приватних перевізників. Віталій Лапскір, Володимир Борох, агентство телевідення «Новості».